Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 27 цікавих фактів про Нью-Йорк, шановні мої друзі. Одне із найбільших міст світу – Нью-Йорк – є одним із символів США, поряд зі встановленою тут же статуєю свободи. Це мегаполіс, що виблискує мільйонами вогнів, місцями прекрасний, місцями не дуже, як і будь-яке інше місто світу. Шалений ритм життя, автомобільні затори, багато сотень мов, що лунають всюди. Ось як можна його охарактеризувати. Перший цікавий факт про Нью-Йорк. Нью-Йорк заснований голландськими колоністами. Це місто спочатку називалося Новим Амстердамом. У Нью-Йорку живе у 5 разів більше людей, ніж у Києві. Острів Манхеттен, на якому стоїть статуя свободи, та який є одним із районів Нью-Йорка, колись викупили в індіанців, що населяли його, за вантаж товарів вартістю у 60 гульденів, що на сучасні гроші приблизно дорівнює 1000 доларів. Зараз вартість Манхеттена оцінюють у приблизно 50 мільярдів доларів. В одноіменному штаті Нью-Йорк використовується всього 8 різних дорожніх знаків. У нью-йоркському метро виявлено понад 12 тисяч різних життєвих форм, включно із бактеріями. Хмарочоси жителі Нью-Йорка зазвичай називають вежами. Нью-йоркське метро – найбільше у світі. Воно налічує понад 460 станцій. Щодня воно перевозить близько 8 мільйонів пасажирів, що можна порівняти із числом жителів цього міста. За проїзд більшістю мостів і тунелів у Нью-Йорку із водіїв стягується плата. Із 5 районів Нью-Йорка 4 розташовуються на островах. До початку 20-го століття район Бруклін, у якому проживає близько 50% усіх нью-йоркерів, був окремим містом. Аеропорт Кеннеді, розташований у Нью-Йорку, є найбільшим у світі. Хмарочосів у Нью-Йорку більше, ніж у будь-якому іншому. Більше навіть, ніж у Сінгапурі чи Гонконзі. Щорічний бюджет Нью-Йорка більший за бюджет переважної більшості всіх країн світу. У 18 столітті протягом одного року Нью-Йорк був столицею США. У нью-йоркських ресторанах можна знайти страву із будь-яких тварин світу, не занесених до Червоної книги. В одного із нью-йоркських хмарочосів взагалі немає вікон. Жителі Нью-Йорка, згідно зі статистикою, частіше здійснюють суїцид, ніж стають жертвами вбивства. У Нью-Йорку проживає більше поляків, ніж у будь-якому іншому місті світу, за винятком Варшави, столиці Польщі. Близько 40% населення Нью-Йорка – білі американці. Завдяки імміграції із різних країн, їх у відсотковому співвідношенні стає дедалі менше щороку, що робить Нью-Йорк найбільш багатонаціональним містом світу. Більшість оголошень у Нью-Йорку офіційно дублюється іспанською мовою. 3 із 4 найбільших у світі фінансових бірж розташовані саме у Нью-Йорку. У Нью-Йорку є храми всіх основних релігій світу. Куріння у Нью-Йорку у публічних місцях заборонено практично скрізь. Нью-Йорк уже давно посідає перше місце у списку 25 найбезпечніших із криміногенної точки зору мегаполісів США. Влітку у Нью-Йорку нерідко буває спека під 40 градусів. І переноситься вона досить важко, через високу вологість.
у нью-йоркському районі Бронкс розташований найбільший зоопарк світу. І останній цікавий факт про Нью-Йорк, шановні мої друзі. Столицею штату Нью-Йорк є не однойменне місто, а інше – Олбані. Ось такі цікаві факти про Нью-Йорк, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, важливо, увага, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.